важко загасити. Член турецького парламенту Фікрет Біла заявляє, вибух спрямований проти турецьких курдів, які мешкають на території центру Амара і чекають відправки до Сирії для боротьби з терористами Ісламської держави. 29 днів на рік мусульмани дотримуються суворого посту під час місяця Рамазан. Цьогоріч у північній кулі Рамазан припав на найдовші за тривалістю дні. А від сходу сонця й до його заходу вірні мають утримуватися від їжі, води та виконання шлюбних обов'язків. Як цього року минув священний мусульманський піст, дивіться в наступному сюжеті. У 2015-му священний пост для мусульман Криму розпочався в ніч на 18 червня. Для тих, хто поститься, це один з важких і довгих місяців. В середньому людина повинна була знаходитися без їжі і пиття 18 годин. Але незважаючи на тривалість світлового дня, мусульман радувала кримська погода. Практично з початком посту і до останніх днів на півострові йшли дощі, дув прохолодний вітер. А вечорами в мечетях, а також у багатьох банкетних залах і кафе Криму проводилися колективні іфтари, організовані духовним управлінням мусульман Криму, місцевими громадами та бізнесменами. Хвала Аллаху, нам і цього року пощастило тримати пост. Почуття просто фантастичні. Ось тільки одне хвилює. Чи зможемо ми у наступному році зустріти священний місяць? Чи дасть Всевишній нам життя? Проте були зафіксовані й такі випадки, коли власники кримсько-татарських кафе і ресторанів через тиск російської адміністрації в Криму відмовляли членам меджлісу в проведенні іфтарів. Заступник голови меджлісу Ільмі Умєров повідомляв, що збирався організовувати іфтар в Бахчисараї. Він звернувся в одне з кримсько-татарських закладів міста і отримав відмову від власника ресторану. З такими ж складнощами стикалися й інші члени меджлісу. І є ряд кримсько-татарських заведений, услуг или так далее, где настоятельно рекомендуют правоохранители не давать возможности членам меджлиса или ряду непровластных общественных объединений проводить какие-либо мероприятия. Вот самое удивительное, что мы с этим столкнулись в первую очередь в месяц Рамазан. Останні 10 днів священного місяця мусульмани прагнули стати ще ближче до Всевишнього. 27-му ніч могутності приречення мусульмани Криму провели в молитвах і поклоніннях. До ранкового намазу віруючі здійснювали в мечеті намази, читали священний Коран, підносили благання Всевишньому. Іншаллах, під час молитви буду просити в Аллаха, щоб всі мусульмани світу були єдині, щоб серед них не було непорозумінь, щоб вони були сильні, єдині і щоб ми були на своїй батьківщині завжди. Ось за це я буду молитися. Святковий намаз в Криму припав на 6-ту ранку, 17 липня. Не маючи можливості провести намаз у Великій соборній мечеті, початок будівництва якої все ще не визначили, мусульманам Сімферополя знову довелося робити намаз в міському домі профсоюзів. Ми якомога більше повинні робити добро, благі діяння, щоб наш кожний вчинок був справедливим. Це нас ще більше зміцнить. Щоб наші друзі і навіть наші вороги говорили нам: ви дуже справедливий народ, ви дуже справедливі люди. На півострові на честь свята Рамазан-Байрам організували кілька офіційних заходів. Ораза Байрам відсвяткували у кримсько-татарському мікрорайоні Борчукрак у Симферополі. Священне свято співпало з 25-річчям від заснування мікрорайону. Нурі Османов – старожил мікрорайону. Він разом з родиною живе в мікрорайоні Борчукрак вже 25 років. Згадує, колись це було лише поле, і для благоустрою мікрорайону довелося пройти чимало труднощів. Але потрібно було триматися, щоб виростити своїх дітей. Зараз у нас все є. Звичайно, проблем чимало. Немає школи, проте наші діти – патріоти, тому що вони виросли на своїй батьківщині. Не бачили ні Уралу, ні Узбекистану. Вони вчилися разом зі своїм народом. Не бачили ворогів, а тільки друзів. І так в єдності досі живуть. Для гостей свята встановили сцену, де виступили кримсько-татарські виконавці.
Для дітей надули батут, а також організували спортивні змагання, в тому числі з національної боротьби курєш. Переможцю традиційно дістався баран. Організатором свята став місцевий меджліс на чолі з Шевкетом Бекіровим. Особлива увага тим, хто зробив великий внесок у розвиток мікрорайону. Хоча в місцевому меджлісі зазначають, для повного благоустрою селища потрібно ще зробити чимало. Конечно, у нас есть свои проблемы. Проблемы дорог, проблемы освещения, проблемы, связанные с ливневой канализацией. Мы сейчас вот боремся по поводу тарифов за отопление, за прочее. У нас много проблем. Но тем не менее мы растем, прогрессируем. И мы рады, что мы у себя на родине сумели создать такой прекрасный поселок. У святі взяли участь більше 1000 людей. Вони раді, що Ороза Байрам збігся з 25-річчям їхнього селища. 25 yıldan son Через 25 років дивіться, який з'явився мікрорайон. Скільки посаджено дерев, скільки будинків збудовано, дітей з'явилося. Зараз ми бачимо все це і пишаємося. Найголовніше для нас – жити на своїй батьківщині. Мне очень нравится то, что наша молодежь приходит на такие праздники, то, что сегодня совместился праздник дня рождения фонтанов и Ороза Байрам. Вот. И то, что для детей устраивают такие как бы радости, как батуты, там, то, что играет национальная музыка, несмотря ни на что. У Києві катастрофічно не вистачає мечетей. Саме тому на свято Ороза Байрам мусульмани столиці орендували зал у виставковому центрі Експоплаза. Саме тут відбувся джемаат намаз – спільна молитва з нагоди свята. Bizim için Ramazan bayramı en değerli bayramdır. Bugün Allah'ın izniyle camide bayram namazımızı kılacağız burada. Daha sonra camiye gideceğiz, bayramlaşacağız arkadaşlarımızla, eşimizle, dostumuzla. Böyle bir bayram geçireceğiz. Kiev'de, Ukrayna'da aslında bizim olmayan bir yerdemiz. Aslında bizge yakın olmayan bir memlekettemiz. Ama Allah kısmet ederse inşallah inanamız ki tekrar vatanga kaytacakmız. Vatanda yine olacakmız, yine bayram namazlarını yine kılacakmız. Yine bayramlarda hep beraber halkımızda olacakmız inşallah. Всегда после намаза тут лежат конфеты, нам их дарят. Ну, каждый берет, как хочет. Берем, все, едем домой, а там родители поздравляют. Сегодня пришел отметить провести утренний молебен, чтобы начать празднование Ороза Байрам. Nefsi tezkiye etmek demek, Allah için onun isteklerinden, yani nefsin isteklerinden kendini, bedenini mahrum etmek demektir. Allahu Ekber. Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki Yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Allahu Ekber. Hoş geldiniz. Какой день? Это уже говорит о том, что Аллах нам помогает. Такой теплый, прекрасный, светлый день. Чувствуем, ну как, полет души. Настолько хорошо, легко. В общем, святой день. Что говорит, еще и пятница, и Байрам. До новин з Криму. У Сімферополі урочисто відкрили проїзд по об'їзній дорозі на ділянці Мирне-Дубки. Місцеві прозвали її «дорогою смерті», бо близько року тому тут обвалилося дорожне полотно. В яму на повному ходу в'їхав автомобіль, в ньому було 8 людей. В результаті
6 загинули, серед них 2 – діти. Аварійно-відновлювальні роботи тривали майже рік. Нагадаємо, ця траса впродовж 7 останніх років була одним з найдорожчих будівельних об'єктів в Криму. Генпідрядником будівництва була компанія «Юждорстрой» кримського депутата Ігоря Аржанцева. Наразі фірма відсторонена від усіх робіт на півострові до завершення слідства. Правоохоронні органи Криму досі не оприлюднили офіційні дані про загиблих і результати розслідувань. У продовження дорожньої теми. З 1 серпня планують обмежити рух автотранспорту по трасі Сімферополь-Керч. Це пов'язано з ремонтними роботами. В управлінні ДБДР Криму повідомляють, мова йде про великовантажний і транзитний транспорт. Рейсових автобусів і легкових автівок ці обмеження не торкнуться. Львівська мерія не виділила кримським татарам приміщення під культурний центр. Співзасновник громадської ініціативи «Кримсос» і Кримсько-татарського культурного центру «Кримський будинок» у Львові Алім Алієв нарікає, оренда приміщення, у якому вони працюють зараз, закінчується наприкінці липня. У горсовета мы просили только помещение, которое бы там соответствовало некоторым нашим требованиям. Помещение это в плачевном состоянии, но мы понимали, что мы самодостаточны и могли бы найти финансирование как из международных структур, так и из частных фондов украинских и международных. И даже наши переселенцы готовы были прийти и помочь вот этот общий крымский дом отреставрировать. Вот. Нужно было только разрешение на аренду, что, вот, к сожалению, 2-й раз уже было отказано в этом. Плагіат по-російськи. Скандал з видавництвом книги турецької письменниці Нермін Безмен Куртії Тишура набуває розголосу. В Туреччині книгу видали понад 20 років тому. Це історія життя діда письменниці, кримського татарина і російського офіцера, який у революційні роки залишає Крим. На фоні цих подій розгортається історія кохання Куртії та Ташури. А рік тому у Туреччині історію екранізували. Роман переклали 6 мовами. Та поки відбувається офіційний переклад книги на російську, на полицях книгарень вона вже з'явилася. На обкладинці герой одноіменного турецького серіалу, але автором зазначена Марія Вільчинська. Про справжню письменницю Нермін Безмен немає жодної згадки. Ne kadar isim varsa hepsinin ailesinin, bunun içinde Ruslar da dahil olmak üzere, hepsinin ailesinin kimliklerinin tecavüze uğradığını hissediyorum. Yani Türkiye'deki korsan kitabın ülkesi denir. Ben bu kadar basit, bu kadar adice yapılan bir çalınmayı, hele bir ismin arkasında gizlenerek, kendi ismini ifade etmeye bile cesaret etmeden, internete düştükten sonra olay başka yazarların adını kullanarak kitabın arkasında böylesine saklanan bir hırsızlıkta, bunun daha basitini, basiti derken adisini, daha kötüsüne rastlamadım, duymadım diyebilirim. Наші кореспонденти намагаються зв'язатися з усіма сторонами конфлікту, тож деталі дізнаєтеся вже завтра у випуску новин. Кримські випускники з російськими атестатами не зможуть вступати до українських вишів. У Міністерстві освіти і науки повідомляють, ухвалили закон, згідно з яким жодні документи, що видали в Криму, на яких позначено «Республіка Крим», «Російська Федерація», не можуть визнаватися. Так само в Україні не визнаються кримські свідоцтва про народження. До Національного університету Тараса Шевченка у Києві на спеціальність кримсько-татарська філологія подали документи 7 студентів. Хоча безкоштовно держава виділила 10 місць. З цих 7 абітурієнтів лише 1 кримський татарин. У приймальній комісії побував наш журналіст Алім Абдулхаїров. Цього року стартувала вступна кампанія до вишів України. Вже другий рік поспіль Київський національний університет імені Тараса Шевченка пропонує студентам вивчати кримсько-татарську мову та літературу. Якщо в цілому в інституті філології конкурс 32 людини на місце, то на кримсько-татарську мову лише 1,5 студенти.
Цю спеціальність, скажу чесно, наш університет і міністерство робили для кримських татар. Ми дуже хочемо, щоб вони до нас вступали. Як ті кримські татари, які зараз живуть на території України, так і ті кримські татари, які залишилися в Криму. Якщо вони склали ЗНО з таких предметів, як історія України, українська мова і література, і іноземна мова, будь-яка англійська, французька, іспанська, то вони мають можливість вступати до нас, тим більше, що зараз йде прийом документів на цю спеціальність. В этом году я поступаю в университет на специальность крымо-татарская мова. И, не знаю, мне как-то очень понравился этот язык, и в нем есть очень большой плюс, что он очень похож с турецким языком. В будущем я хочу стать стюардессой, поэтому для меня это очень большой плюс, если я буду изучать один язык, и в придачу мне еще будет второй. Решила подавать документы именно на крымско-татарскую филологию, потому что хочется в дальнейшем учить других этому языку, учить детей этому языку, чтобы традиции и культура продолжались, не забывались, и чтобы нация развивалась. Зараз у нас наші студенти, які перейшли на другий курс, дуже задоволені навчанням на кафедрі тюркології. Там навчається 11 студентів, 10 студентів на бюджетній формі навчання, одна студентка на контрактній формі. Я скажу чесно, що хоча там більшість студентів це не кримські татари, це українці, там є представники і інших національностей, зокрема одна студентка це азербайджанка. Меним ади Сергій, меним сояди Прищеп. Мен Крым-татарым тели Тараса Шевченко университетке окуем. Мне стало действительно интересно из-за его необычности, из-за того, что все-таки у меня есть желание его возродить, потому что работ очень мало научных, и я думаю, что этот язык достоин того, чтобы жить. Тому у нас з'явилася ідея створити таку спеціальність, щоб студенти, а також абітурієнти, які приїдуть з Криму, могли вступати до нас. Всіх бажаючих запрошуємо подавати до нас документи. На цьому в мене все. Гарного та вдалого вам робочого тижня. На все добре.